саме наше життя, яке нам здається таким важливим, таким правильним, таким класним. І інколи, знаєте, на вагах, я скажу вам, інколи є, є якісь вибори в нашому житті, коли на протилежній чаші ваг буде лежати саме Бог, Його милість, Його істина, Його присутність. І нам треба зробити правильний вибір. Нам треба навчитись, привчити себе, привчити своє серце, своє життя, робити саме той вибір, який має для нас Бог. Тому, друзі, наступні два місяці ми будемо з вами розмірковувати про життя в Божій присутності, або життя християнина. Життя християнина в Божій присутності. Як саме ми маємо будувати своє життя? Що я зрозумів, або що я розумію? Я розумію, що для багатьох людей, на жаль, християнство є теоретичною філософською догмою. Або таким, знаєте, теоретично-філософським розмірковуванням. Тобто є якісь принципи, є якісь поняття, які нам дуже цікаві, про які ми, нам цікаво розмовляти, в яких ми трохи там плюс-мінус, більш-менш ми розуміємось, і ми іноді розмовляємо про це, або там, знаєте, самі собі розмірковуємо. А я хочу вам сказати, друзі, християнство – це є дуже прикладна річ. Тобто вона є настільки прикладною річчю, що Христос її жив. Він жив, християнство, він жив тим, у що він вірив. Хто може сказати на це амінь? Він те, в що він вірив, так він жив. Я хочу сказати, іноді саме це робить християнство дуже незручною вірою для багатьох людей, тому що вона якась, знаєте, ну всі роблять так. Хто чув таке? Ну всі ж так роблять. А чому ти так не робиш? Я пам'ятаю, коли я прийшов до Христа, мені було 19 тільки років, я пам'ятаю перші такі, знаєте, спокуси, які були в мене в інституті з моїми однокурсниками. Ну всі п'ють, чому ти не п'єш? Всі. А чому ти ні? Ну я їм пояснюю, тому що я християнин. Вони кажуть, ну це окей. Так чому ж ти не п'єш? Тобто вони, бачите, в них християнство, воно не якось не поєднується з тим, що життя може бути отак от збудоване. Наприклад, чому християни, чому у християн є таке, ну не просто принцип, а це істина Божа. Чому ми одружуємось раз і на все життя? Чому Бог ненавидить розлучення? Чому так? Тому що те, що Він записав в своєму слові, якщо ми, якщо воно є прикладне в нашому житті, якщо ми прикладаємо, якщо ми живемо згідно з того, що Бог сказав, то до розлучення це не має дійти. Розумієте чи ні? Тобто Бог ніде, Він не дає такі принципи життя, які в реаліях приведуть тебе до проблеми. І ще раз кажу, для багатьох людей, на жаль, християнство, воно є лише такою, знаєте, віртуальною річчю, яка ніколи не поєднується з твоїм життям. І це є проблема. Що ще раз хочу сказати? Нагадаю вам ще раз. Два місяці поспіль ми будемо з вами розмовляти, як же саме будувати життя християнину, щоб Божа присутність, вона відображувалась у нашому повсякденному житті. Хто пам'ятає, або хто, може, можливо, знає, хто пам'ятає, коли вперше християн, або людей, які увірували в Ісуса Христа, коли вперше їх почали називати християнами і чому? Хто нагадає, хто пам'ятає? Антіохії, учнів церкви почали називати християнами. Чому, пастор Іван? А чому? Чому їх почали називати християнами? Не павлівцями, наприклад. Їхнє життя не просто воно відрізнялось. Дивіться, їхнє життя було дуже схоже на життя вчення Ісуса Христа, і воно відображувало вчення Ісуса Христа. Воно не відображувало вчення, там, я не знаю, Єремії. Воно не відображувало вчення Малахії. Воно не відображувало вчення, там, ще когось, Давіда навіть. Воно відображувало саме життя Ісуса Христа. Тобто так, як Він жив. Християнин – це той, хто подібний до Христа. Чиє життя подібне до Христа. І знаєте, ще раз хочу наголосити, друзі, хочу поставити оце наголос в нашому розумінні християнства. Ще раз скажу, це не є філософія. Це не є філософія. Це не є філософія. Тобто те, у що я можу вірувати, і воно класне, і воно якимось чином там іноді ледь-ледь трохи-трохи торкається мого життя. Це не так. Воно не є так. Тому що Біблія каже нам, коли ми приходимо до Ісуса Христа, воно каже, той, хто у Христі, тот є
нове створіння, так чи ні? Нове. Тобто він буквально, він каже, в тебе є нове життя. Ми кажемо всі, народитись знову або народження згори. Тобто ще одне, друге народження. Тобто ми отримуємо, друзі, Христос, коли він приходить в життя людини, він приходить, торкаючись і змінюючи життя. І саме це має відбуватися. Інколи, для багатьох людей, ще раз скажу, є така, знаєте, лайтова філософія християнська. Я прийшов до Христа, я хочу стати трохи добрішим. Просто хочу стати трохи добрішим, трохи розумнішим, трохи розважливішим. Мені трохи, щось треба змінити трохи в своєму характері. Друзі, воно так не працює. Хтось приходить до християнства і каже, ви знаєте, є оця сфера мого життя, сім'я, і мені треба змінити мою сім'ю. Я буду вірувати, скажіть мені, що треба робити, щоб моя сім'я стала, моїй сім'ї стало добре. Воно так не працює. Тому що християнство, воно працює тільки тоді, коли ти обмінюєш своє життя на його життя. І тільки так. Тобто, коли ти обмінюєш свої принципи життя на його принципи життя, свої переконання на його переконання, все, абсолютно все ти маєш змінити в своєму житті. І хтось, знає, думає, о, та християнство – це про те, щоб змінити свій характер. О, класно, о, дуже класне вірування, мені це подобається. Ні, християнство – це не про те, щоб змінити свій характер. Бо навіть там є це, але це не є смисл і суть саме християнства. Смисл або суть християнства полягає в тому, що моє життя має змінитися. Скажіть мені, будь ласка, то має чи ні Божа присутність торкатись мого життя і змінювати його? А скажіть, будь ласка, про що говорить життя християнина, яке не змінюється взагалі? Тобто присутність Божа є в його житті, але саме життя взагалі не змінюється. Про що це говорить або може говорити? Є трохи, не, я б сказав так, давайте не будемо казати омана, а давайте скажемо так, є якесь непорозуміння, да? Саме тому, друзі, ці два місяці ми будемо говорити про це. Я пам'ятаю, якось один брат в церкві, ну, іноді, знаєте, ми буваємо, як сказав один пастор, дивні діла твої, Господи, а діла дітей твоїх ще дивніші. І знаєте, він стикнувся в своєму християнському житті, на жаль, він стикнувся з дивнішими ділами, і він каже, пастор, ну як це так? Це ж християнин. Я кажу, дивись, християнин – це не діагноз. Ви розумієте, що християнин, на превеликий жаль, християнин для багатьох християн – це не є діагноз. Розумієте? Тобто воно не є, ну він не є, такий християнин не є інфікованим християнством. Я б так сказав, він не є інфікований християнством. Але християнство, воно його ціллю є інфікувати, саме інфікувати повністю зсередини все життя людини, щоб життя людини вже, його ДНК змінилось навіть. Навіть змінилось його ДНК. Це дійсно, про це, саме про це ми маємо з вами сьогодні говорити. Тому, я сьогодні, є таке в мене на серці, друзі, поговорити з одного місця з Писання, яке дуже відомо кожному з вас. І тема проповіді сьогодні звучить наступним чином. Як це? Любити Бога, любити людей і любити себе. Як це? Коли я готувався, я так назвав, про що це, або як це, або що то є взагалі. Ви знаєте, багато з нас, ми знаємо, ми чули про ці три принципи. Хто чув про них? Всім нам відомі принципи. Ми знаємо, що це є основа християнства. Це є дві заповіді, в які Господь Ісус Христос помістив або втиснув всі 10 заповідей. Ви знаєте, що ці дві заповіді, люби Бога всім серцем, силою своєю, всім розумінням і так далі, всім розумом своїм, люби ближнього, як ти любиш самого себе, в ці дві заповіді Господь втиснув 10 заповідей. Хто це розуміє? Бо всі ці 10 заповідей, вони виходять з цих двох заповідей. Тобто Ісус Христос це сказав. І всі ці знаємо, і всі ці пам'ятаємо, і все це пам'ятаємо. Але коли доходить до повсякденного життя, і навіть коли в молитві ми приходимо до Бога, інколи, друзі, на жаль, на превеликий жаль, ми не розуміємо цього. Воно не торкається самого серця, воно не торкається самого життя. І саме про це я хотів з вами говорити сьогодні. Так, Євангеліє від Марка, 12 розділ, 30-31 вірші. «І люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї». Ця заповідь перша.
А друга однаково з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. Немає іншої, більшої заповіді над оці. Ви знаєте, друзі, перш ніж відповісти на дуже, повторюю ще раз, дуже складне запитання, яке сьогодні в нас є темою проповіді, як це любити Бога, любити інших і любити самого себе, як це поєднати. Я б хотів, друзі, щоб ми з вами порозумілися в одному дуже такому важливому аспекті життя християнства. Отак, дуже важливий аспект християнства. Друзі, українська мова вже стає ближчою до вас? Трохи. Ну, я вгадаю так, що не тільки в церкві, ви ж десь там чуєте, бачите, читаєте. У нас все більше і більше стає українською мовою. Знаєте, я пам'ятаю, коли ми тільки почали, пам'ятаєте, пастор Валь, це була одна проповідь на 4, да? Одна до 4. Зараз я намагаюся зробити 4 до 1. Тобто 4 українською, одна російською. Ну, ще трохи воно ще йде. Але це, ну, дякую дуже за натхнення. І так, друзі, ми маємо з вами розуміти важливий принцип життя з Богом. Дивіться, істина Божа любов завжди має три вектори. Тобто вона три об'єднує в одному. Ви не можете взяти тільки один з цих трьох і сказати, о, це надважливо. Ні, так неможливо. Якщо ви, ну, дивіться, є така, хто з вас на протязі останніх півроку десь, ну, місяць ще тому, на протязі останніх півроку намагався здавати іноземну валюту. Долари там або ще щось. Хтось намагався? Знаєте, там якщо щось намальовано було навіть, не приймали. А якщо він розірваний на дві частини, взагалі не питає, ніхто в тебе його не прийме, так? Чому? Тому що вони кажуть, це вже не є дійсна валюта. Я вам хочу сказати, друзі, так само, як ті дві заповіді, ми не можемо відділити одну від одної, розумієте, да, це? Це як дві сторони однієї медалі, однієї монети. Так само ці три вектори, ми не можемо їх розділити. Вони є неподільні. Що це за вектори? Про що ми кажемо? Хто не знає, друзі, що таке вектор? Вектор – це напрямок. Напрямок розвитку, напрямок втілення, напрямок, я не знаю, що ще, життя самого. І так, перше, друзі, це слова людини. Коли людина приймає Божу любов, хто з вас розуміє, що змінюється його мова? Я не маю на увазі, що він перестає там матюкатися. Я не про це говорю. Це має місце. Я не про це. Я маю на увазі, що змінюється зміст. Його мови, змінюється зміст його... Сьогодні пастор Валя про це казав. Вона каже, ненависть, вона не притаманна християнам, так? Ну, не притаманна християнину ненависть. І він не буде говорити. Він, ну, пам'ятаєте, апостол Яков пише, що? Він пише, що не може з однієї річки текти дві... З одного джерела не може текти дві різні річки. Солодка і гірка. Ну, такого не може бути. Тобто, ти змінюєшся, змінюється зміст твоєї особистості. Тобто те, про що ти говориш, те, що виходить з тебе, воно має змінюватись. Знаєте, я пам'ятаю якось, такий в мене був дисонанс. Я пам'ятаю, давно якось я пішов, там, ну, друзі в мене були теж віруючі християни, і ми пішли в сауну, ну, в баню. Інколи, хлопці, буває таке натхнення, треба сходити в баню, особливо, якщо це зима. І ось вони пішли ми в баню, і знаєте, як роздягаються люди, і ти дивишся такий, гопа, це ж криміналітет. Ну, особливо наприкінці 90-х, друзі, багато людей, які в минулому були кримінальними злочинцями, слава Богу, вони не вернулися до Бога. І ти так дивишся, гоп. А коли починають розмовляти, розумієш, та ні, брати. Ще раз, заплющуєш очі, брати. Відкриваєш очі, не брати. Потім знову заплющуєш, слухаєш, про що вони розмовляють, брати. Потім розплющуєш очі, мовчать, не брати. Чому, друзі? Тому що твоє тіло може залишитися там тим самим, але ти змінюєшся, змінюються твої слова. Це перший вектор. Хто згоден з цим, що це має відбуватися з християнином, так? Друге, друзі, серце людини з його мотивами. Тобто, мотиви людини, мотиви серця, і наше серце має змінитися. Коли ти є християнин, ти змінюєшся. Знаєте, друзі, є таке загальне, як би заблуждення, забув. Це обман. Окей, ну, нехай буде омана, окей. Є таке узагальнене омана в християнстві, знаєте яка? Що в мене все гаразд, в мене все в порядку. Я знаю, що треба розмовляти. Але хто з вас знає, що Бог бачить серце людини? Саме тому він каже, більше за усе, що бережіть? Серце своє.
Тому що з нього йде виток життя. Тобто сам виток життя. Тому християнство, коли Христос приходить до життя людини, друзі, не тільки слова мають змінюватись, але має змінитися навіть мотив того, чому ми це робимо. Чому я це роблю? Чому? Ви знаєте, буде 5 людей, і кожен з них буде робити те саме, одну ту саму річ. Але всі ці 5 можуть робити взагалі різні речі. Є таке притча, знаєте, один приказ такий. Один з людей прийшов якось на храм, на місце, де будується храм. І він питає одного будівельника, що ти робиш? Він каже, я тут працюю, заробляю гроші, будую церкву, будую храм. Другого питає, ти що тут робиш? Він каже, знаєш, я будую храм, де люди будуть збиратися, і, ну, як на мене, це непогано досить. Третього питає, ти що робиш? Він каже, знаєш, я роблю тут, я будую зараз місце, я роблю все, щоб сюди приходили люди, і їхнє життя в майбутньому змінювалось. Саме тому я такий задоволений, я працюю з цим задоволенням. Хто розуміє, що всі ці троє людей, кожен з цих трьох людей, вони мали взагалі різні мотиви того, що вони робили. І хто з вас розуміє, що взагалі результат буде різним, і взагалі вони три проживали абсолютно три різних життя? Чому? Тому що серце людини має змінитись. І третя річ, друзі, коли змінюються твої слова, коли змінюється твоє серце, друзі, має змінюватись твоє реальне життя. Ще раз хочу сказати, друзі, навіть попри те, що християнин вірує, для багатьох людей віра, друзі, вона залишається вірою, але віра, вона має втілюватись в життя. Тобто те, у що ти віриш, воно має стати твоїм життям, твоїм повсякденними діями, вчинками, так? Чи ні? Тобто життя християнина має відрізнятись. Тому що, знаєте, як визначити, що поряд з тобою християнин? Ну, один, скажімо так, з, як видимих. Одна з явних ознак християнства, що ми не очікуємо, правда? Ніхто ж не очікує, що пастор виходить на кафедру і буде палити тут. Або йому стаканчик там наливають, знаєте, трохи. Ну, можеш спробувати піти. Можеш піти спробувати. А? Ну, точно не очікуємо цього. Чому, друзі? Ну, не тому, що це заборонено. І знаєте, є таке узагальнене, неправильне мислення, що християнам це заборонено. Сьогодні навіть з дружиною розмовляли. Я сьогодні намагався дружиною сперечатися зранку. Я кажу, в 23-му розділі приповісти Соломона, там написано, що навіть не дивись на те вино. Вона каже, там такого немає. Я говорю, ну, є. І знаєте, є. Навіть, він каже, там немає навіть. Я починаю всі переклади. Що, шукаєш, де є навіть? Я говорю, да, шукаю. Я хочу знайти це. Я хочу це знайти. А його нема там. Тобто, розумієте, Бог не забороняє начебто. Але це і означає, що не треба цього робити. Що мені допомагає в цьому? Мені в цьому допомагає мотиви мого серця. І це я починаю робити. Ви розумієте, я починаю це робити. Наприклад, для когось, знаєте, є такий вислів, хто чув, ваше святосте. Що це означає? Я не розумію. Ну, що означає? Ваше ж святосте. Ну, це просто звернення і все. Це ж ні про що. Але хто розуміє, що святість – це є невід'ємна частина християнства, так? Ну, це є невід'ємна частина християнства. Тобто, святість важлива, ваше святосте – це просто такий, ну, просто ми кажемо так і все. Це нічого взагалі не означає. Саме тому, друзі, ми маємо розуміти, ще раз, три вектори змінюються, коли Христос приходить в твоє життя, має змінитись твої слова, тобто твоя сутність, твоє наповнення. Друге, що має змінитися, друзі, твоє серце і мотиви твого серця. Третє, що має змінитись, твої дії, твоє реальне життя. Я хочу вам сказати, друзі, я навіть собі записав таку річ. Але багато людей, знаєте, це як ці три сосни, і з-поміж цих трьох сосен багато християн, вони дуже путаються. Я собі таке записав. Коли любов є лише на словах, це є популізм. Просто популізм і все, правда? Ну, просто слова, нічого більше. Нічого більше. Знаєте, як? Я подарую тобі цю зірку. Всі зірки твої. Для цього нічого не треба робити. Це, знаєте, як називається? Популізм. Все. Це є популізм. Тобто, ти нічого, твої слова нічого не варті. Якщо змінюються лише твої слова,
Знаєте, як, я пам'ятаю завжди в 90-х, коли я покаявся, завжди був такий жарт. Знаєте, як два християнина ображуються один на одного. Прийшли, щось там посперечалися, один такий, та будь ти благословен, та будь ти сам благословен. І знаєте, начебто слова християнські. Слова християнські, благословен. Ну, начебто християнські, але як прокляв, да? Так благословив, що аж прокляв. Друзі, слова, вони нічого самі по собі не означають, тому що слова без подальшого – це є популізм. Інша річ, друзі, коли це є лише насолода нашого серця. Знаєте, є такі люди, вони кажуть, я люблю Христа всім своїм серцем. Але якщо більше нічого немає, друзі, це самообмана. Наприклад, скажіть мені, будь ласка, хто з вас любить людей? Любите людей чи ні? Любите. А давайте так, друзі. Багато віруючих людей, знаєте, що вони кажуть? Я так люблю людей, щоб мої очі їх не бачили. Знаєте, чому інколи людям, ну, вони не хочуть навіть приходити до церкви, тому що тут вони стикаються з людьми, які є не, як совершенними, недосконалими, і ця недосконалість людей, вона дратує настільки, що вони втрачають любов Божу. Як ти можеш її втратити? Вона або є, або її нема. І знаєте, чому це? Тому що ми намагаємось вірити у Христа лише в своєму серці. Знаєте, у нас таке, мій індивідуальний, це група була така, Depeche Mode, My Personal Jesus. Мій особистий Христос. Тобто, знаєте, Христос, який завжди мене любить, я люблю Його, і нам класно вдвох, і всі нам не, ви нам всі не потрібні. Тому що ви всі дратуєте мого Христа. А коли ви дратуєте мого Христа? Коли ви мене дратуєте? Ви дратуєте мене, ви дратуєте мого Христа. Ненавиджу вас всіх з любов'ю Божою. Ну, розумієте, така самообмана. Тобто я вірю і люблю, але вас не люблю, тому що вірю. Ну, от така річ. Ну, ви зараз здивуєтесь. Так. Не дратуйте. Не треба дратувати мого Духа Святого, бо зараз так роздратуюсь. Так, да, він в мені, тільки в мені живе. А в Людмилі Олександрівні вже не живе. Знаєте чому? Тому що він в мені живе. Ну, ви поняли, да? Зрозуміли всі. Третя річ, друзі, коли лише дії, тобто якщо ти намагаєшся чинити як християнин, є таке вірування у людей, я намагаюся чинити як християнин, що християнин робить? Він молиться за людей, він робить щось для людей, да? Він служить там і так далі. Знаєте, що це? Це релігія, друзі. Це релігія, вона не має в собі нічого. Одного разу ти будеш просто ненавидіти тих людей, яких ти, ну, типа, що любиш. Просто ти їх будеш ненавидити. І дивіться, яка цікава річ. Я сказав, слова не працюють, в серці лише не працює, дії теж не працюють. А що ж робити тоді? Як же це три вектори? Друзі, а вони працюють тільки разом. Тільки коли вони є разом, друзі, тільки тоді вони працюють. Тільки так вони можуть працювати. І найголовніше, що треба зробити кожному християнину. Саме тому, дивіться, ми в церкві завжди кажемо, перше, що тобі треба зустрітися з Христом особисто. Тобі дійсно треба, щоб твоє серце відкрилось йому назустріч. Щоб ти зрозумів, що ти без нього, не камільфо тобі. Тобі треба Христос. Друге, що змінюється, ми кажемо, друже, міняйся. Саме тому Бог благословив нас. Ви знаєте, мені подобається, хтось колись сказав, що церква – це терапевтичне суспільство. Це терапевтичне суспільство. Тобто ми лікуємо один одного. Знаєте, яким чином ми лікуємо? Приходить пастор Світлана, і в мене на серці так погано. А я на неї дивлюсь на молитву, вона посміхається. І все класно. І я такий виходжу з цієї молитви, посміхаюся і кажу, слава тобі, Господь! Що Бог зробив? Він через її серце торкнувся мене, так? А інколи хтось приходить на молитву, дивиться на цю пастор Світлану і думає, що вона либиться. Це вона з мене сміється, точно з мене сміється. Все, більше не прийду на цю молитву, більше не піду до цієї церкви. З мене сміються тут в церкві. Як ти до цього? Як ти до цього дійшов? А все дуже просто. Знаєте як? Тому що є в твоєму серці, звідти... Пам'ятаєте, що Христос сказав? Він сказав, не те споганює твоє серце, що входить, або твоє життя, а що з нього виходить. Оце є проблема, друзі.
Тобто, що це означає? Це означає, що ти ніколи не будеш ідеальним, але коли в твоє життя приходить неідеальна людина, якщо твоє серце, воно є правильним перед Богом, з нього виходять правильні розміркування. Які правильні розміркування? Тобто, якщо тобі здається, що вона сьогодні сміється, що, наприклад, пастор Світлана сміється з мене сьогодні, що я роблю? Я її благословляти починаю. Бачите, в чому різниця? Це не означає, дехто думає, що християни – це, знаєте, роботи, яким змінили програму. Змінили налаштування, змінили операційну систему. Тобто ми вже ніколи-ніколи не ображаємось. Ні, ти ображаєшся. Друзі, якщо ви християнин, і якщо у вас ніхто не ображає, і ви ніколи не ображаєтесь, я вам хочу сказати, у вас нема проблем з образою, у вас є проблема з брехнею. Якщо вас ніхто не ображає ніколи, у вас є проблема, ви брехун. І це інша проблема, з якою треба приходити до Бога. Тому що образа – це нормально. Тобто, коли ти ображаєшся, навіть Христос сказав, якщо нехай сонце не заходить в твоїй образі. Тобто, ти можеш ображатися, але що виходить з твого серця, коли ти ображаєшся? Знаєте, ну тут все, да. Знаєте, я скажу вам так, бути пастором дуже складно. Чому? Тому що у всіх, ну так, знаєте, всі розмірковують, що ти маєш бути ідеальним. Але люди забувають, що найперше, що є, ким є пастор, він є людиною. Ви в курсі про це чи ні? І таким самим християнином, який так само проходить якісь свої особисті виклики в своєму житті, в своєму серці також. І коли він проходить, він має, інколи він буває все класно, все добре, а інколи він буває і втрачає, теж таке буває. І таке буває. І ти маєш проходити все це. Ти маєш пройти все це. А третя річ, пам'ятаєте, про що я сказав? Третій вектор – це твоє життя, саме твої дії. І християнство, пам'ятаєте, повертаюсь, коли їх почали, і чому їх почали називати християнами? Тому що їхнє життя відобрало, воно було дуже схожим на життя Ісуса Христа. Пам'ятаєте? Все. Це дуже просто. Тобто твоє життя має так само вчунювати. Тому, друзі, що, чи хоче Бог, щоб ми жили отаким, знаєте, один з трьох? Ні, не хоче. Тому що Біблія каже в книзі «Буття», перший розділ, наприкінці він каже, що коли він все створив, і навіть життя людини, він створив його як? Добрим. Вельми добре. Він каже, це дуже добре я створив. Тому, друзі, що ж хоче Бог? Він хоче дати нам розуміння, як саме це потрібно робити. І для цього, друзі, для того, щоб зробити цей баланс, нам треба ще раз повернутися до цього місця з Біблії. Давайте ще раз повернемось. Марка, Євангеліє від Марка, 12 розділ, 30-31 вірші. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душою своєю, всім своїм розумом і з цілої сили своєї. Це заповідь перша. А друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. Нема більшої заповіді над оці. Друзі, я хочу, щоб ми сьогодні з вами зрозуміли. Я ще раз кажу, це дуже прості, дуже такі відомі вірші з Біблії, або місця з Біблії, які всі ми знаємо. Ми навіть цитуємо ці місця з Біблії. Але далі, ніж цитування, воно, на жаль, на превеликий жаль, в деяких християн, воно не йде, воно не виходить. Тобто ми не можемо вийти. Навіть, я вам хочу сказати, навіть зараз, багато хто з нас, ми просто сидимо, знаєте, такі, в своєму самооточенні. Знаєте, таке самооточення. Я сам собі розумію, що є правильним. Ні, друзі, треба виходити звідти, треба вийти. Якщо ти дійсно хочеш змінюватись, щоб твоє життя змінювалось, як життя християнина, щоб Божа присутність, вона якимось чином впливала на твоє життя, і змінювала його, ти маєш бути відкритим. Тобто ти маєш відкриватись. Відкриватись. В мене є таке дуже підступне, я б сказав, підступне питання для вас. Скажіть, будь ласка, коли дві людини посварилися, хто має просити пробачення? І чому? Не просто хто, а чому хтось має просити пробачення? Скажіть мені, будь ласка. Чому? Навіщо те пробачення є? Щоб мир у відносинах був. Це непогано, це є наслідок. Але навіщо Бог, вдумайтесь ще раз, друзі, забудьте про все, про все, що ви знали. В мене за вас, до вас зараз є питання. Чому Господь, коли Він сказав, якщо ти зробив щось погане, йди проси пробачення. Чому саме цей інструмент, чому Він сказав саме це зробити? Щоб просто було спокійніше на землі, так? Да? Тобі на душі було спокійніше.
Дуже. Сьогодні Людмила Олександровна влучає. Що каже нам Біблія? Що серце людини, яка образилась, воно є як неприступна фортеця. Друзі, ти не можеш змінюватись, коли ти ображений. Ти не відкритий, ти закриваєшся. Коли ти ображений, ти закритий, ти ніяк не змінюєшся. Ти взагалі, ти не можеш змінюватись. Тобто те, що хоче, чого хоче Господь, воно не буде відбуватися з тобою. Чому? Тому що ти ображений, тому що ти закритий. Все, ти не відкритий. Саме тому в житті багатьох християн, друзі, один минає рік, другий, третій, п'ятий, десятий, тридцятий рік, а нічого не міняється. Не тільки образа, друзі, ми просто зачиняємось в собі, ми зачинені в собі. І знаєте, тому що ми дорослі, нам здається, ну, ніхто не має права вказувати мені, як це робити. Друзі, ніхто не має права. Але Бог, коли Він приходить, знаєте, що Він робить під час хвали і поклоніння, Його присутність, що вона робить? Вона розм'якшує наше серце. Вона намагається дістати нас з тієї нори, в якої ми живемо, і кажемо, я живу в свободі своєї нори. Мені там цікаво, мені там класно, мені там дуже зручно, тепло і затишно. Так класно! Знаєте, є деякі християни, котрі не хочуть бачити взагалі людей в своєму житті. Знаєте чому? Тому що вони їх дратують. І єдине, що вони хочуть зробити, вони кажуть, не торкайтесь мене, відійдіть всі з мого життя, геть з мого життя всі. Мені так затишно з Ісусом моїм любим. Друзі, якщо вам затишно з любим Ісусом, знаєте, що наступне Він буде робити з вашим життям? Він буде з цієї нори вас виштовхувати. Він буде виштовхувати вас з цієї нори, і Він буде приводити тих людей, які будуть вас дратувати. Чому? Тому що Він хоче змінити твоє життя. А ти хочеш жити в тій норі. В норі ніхто не змінюється, друзі. Ви знаєте, якось, хто з вас інколи дивився там Жак Ів Кусто, його відео, фільми, хтось дивився? Ви знаєте, що вони одного разу зробили? Вони спускалися дуже-дуже глибоко на одне з самих там глибинних місць в океані. І що вони там знайшли? Вони знайшли там створінь риб, які прилаштувалися жити у повній цілковітій темряві, вони стали сліпі. Вони мають, там є одна така риба, може хтось з вас бачив, у неї такий вирост, і на цьому вирості фонарик такий. Да, удільщик, риба-удільщик. І вона отак, знаєте, що вона робить? Вона приманює інших мілких, маленьких рибок, і ці рибки припливають, вона хап, вона хижак, вона хап і з'їдає. Але, знаєте, що зробити? Якщо ти візьмеш цю тварину, і ти перенесеш її на поверхню, вони вмирають. Тому що їхнє життя взагалі не пристосоване до життя у світлі. Біблія каже нам, якщо ми діти світла, ми маємо ходити і жити як? У світлі. Що мається на увазі світло? Тобто ти маєш бути відкритим. Якщо я буду відкритим, мені буде боляче. Люди зроблять мені боляче. Звичайно, зроблять тобі боляче. А хто сказав, що ні? Вони будуть робити тобі боляче. І саме для того в тебе і є Христос. Тому що ці люди будуть робити тобі боляче. І що Він дає у відповідь, друзі? Знаєте, хтось каже, о, Христос, Він дуже толерантний, Він такий м'який. Друзі, читайте ще раз, давайте ще раз прочитаємо. Знаєте, яку відповідь Бог дає? Він каже, можна це відкрити? Марка 12 розділ, 30 вірш, будь ласка. І люби. А мені так погано. Він каже, люби. Люби, коли тобі погано, люби Господа, Бога твого, всім серцем твоїм, всею душою твоєю, всім своїм розумом. Тобто він каже, вийди за межі своєї образи, вийди за межі твого зараз у цієї нори, в якій ти мешкаєш. Пастор, ви не розумієте, мені зараз там зручніше. Та звичайно, я не розумію. Я звичайно розумію, що тобі зручніше, але там виходу немає. Ви розумієте, що там немає виходу? Взагалі, його немає від слова «взагалі». І ніколи не буде, і він ніколи не з'явиться. Ні, мій Господь мене любить, він навіть там знайде вихід. Він знайде вихід. Але єдиний вихід є вийти наружу. Вийти назовні, вийти на світло. Ця заповідь, він каже, перша. Друзі, Бог завжди дає саме таке. Він завжди, він відкриває нас. Тобто його любов, що вона робить? Вона відкриває. Хтось каже, о, його любов надихає. Ні, спочатку вона тебе відкриє. А потім вона... Читайте перше послання до Тимофія, 3 розділ, 16 вірш. Знаєте, що там написано? Слово Боже, для чого воно корисне? Для облічення, для ісправлення. Там не написано для натхнення. Натхнення – це буде потім, це є наслідок чого? Того, що там записано в тому вірші.
Це є наслідок. Саме це Бог намагається зробити. Він хоче відкрити твоє життя. Друзі, і як це зробити? Я хотів би, щоб ми з вами зрозуміли три прості речі. Що означає любити Бога? Що означає любити людей? Що означає любити самого себе? Бо я так вже розумію з мого досвіду пастирського. Я не знаю, але багато, дуже багато християн, ми дійсно не розуміємо цих простих речей. Три прості речі. Ми їх не розуміємо. Ми не можемо навіть, як це сказати, ми не оперуємо змістом цих трьох понять. Ми всі знаємо, що треба любити Бога, але як Його любити? Що означає? Тобто, перш ніж ти зрозумієш, як Його любити, треба спочатку зрозуміти, що це є таке. Як це любити Бога? Я для вас записав дуже просту таку, ну, такі прості поняття. Я не знаю, ви зробили слайди з цього чи ні? Якщо так, то було б класно вивести. Якщо ні, то я буду читати вам. Давайте, друзі, перше, що означає любити Бога? Любити Бога – це означає остаточно визначити місце Бога в своєму житті і позицію самого себе відносно Бога. Ще раз. Це остаточно зрозуміти, яке місце в твоєму житті займає Бог. Яке місце, ще раз повторюсь, яке місце в твоєму житті займає Бог? І ти маєш визначитись, де ти є відносно нього. Знаєте, мене дуже надихало, ну, надихнуло. Я пам'ятаю ще раз, як моя дружина, вона дала такий, знаєте, такий дуже короткий, але дуже такий потужний вислів. Перш ніж ми одружилися, ми так розмовляли з нею, просто в церкві після служіння розмовляли, і ми щось говорили про те, яким має бути, ну, наш там обранець для неї, для мене обраниця. І вона сказала такий вислів, вона сказала, я хочу, щоб мій майбутній чоловік любив Бога більше, ніж буде любити мене. Я знаю, що для багатьох жінок це взагалі, це предательство. Як це так? Це він буде любити когось більше, ніж він буде любити мене. Знаєте, я хочу, дуже хочу, є в мене одна така тема, я не буду її зараз називати, але я дуже хотів би зустрітися якось з сестрами і просто для вас цю тему дати. Я знаю, що вона буде така, знаєте, ефект розірвавшейся бомби. Чому? Тому що ви про це навіть, ну, ви не хочете навіть думати про це. Але я хочу ще раз сказати вам, друзі, любити Бога – це означає визначити остаточно, яке місце займає в вашому житті Бог. Тобто, де Він є. І знаєте, я вам хочу сказати, багатьом християнам непритаманно любити Бога саме тому, що до Нього ніколи не доходять руки. Три прості речі, пам'ятаєте? Три сосни – любити Бога, любити людей, любити себе. О, я вам, ну, наперед забігаючи, скажу вам так. Багато людей, вони зупиняються тільки на одному куті, на жаль, любити себе. І вони ніяк не можуть ще себе влюбити. І люблять себе, і люблять. Вони так, знаєте, кажуть, коли я зможу полюбити себе, я зможу правильно полюбити Бога. Та ти не можеш полюбити Бога, якщо ти... ти не можеш любити себе, якщо ти не полюбив Бога. А що є любити Бога? Остаточно визначити, хто є бос в твоєму житті. Що є бос? Хто і де є найцінніша і найголовніша цінність твого життя? Я записав собі так. А також з огляду на те, що є найдорожчим в твоєму житті. Найдорожче. Ви знаєте, є багато, дуже багато людей. От християнин, все класно, все добре. Діти – це найголовніше в моєму житті. Діти, заради дітей, все заради дітей. Ну, послухайте мене, будь ласка. Це не є правильно. О, так що, не треба любити дітей? Ні, треба любити дітей. Але я розумію, як ви зараз мене сприймаєте, особливо жінки, я розумію це. Але ще раз кажу вам, це заборонено істиною Божого Слова любити когось або щось більше, ніж ти любиш Бога. Що це означає? Як це практично може відбуватися? Або що це означає? Яка імплементація цього? Ви знаєте, що є багато людей, особливо, наприклад, ну, хто, наприклад, пастор Іван, пастор Свята, ви займалися реабілітацією. Скажіть, будь ласка, хто найбільше поплюжить? Хто найбільше поплюжить життя своїх дітей, які в залежності є? Батьки. Я люблю свою дитину. Да я заради дитини навіть наркотики йду її покупаю. Не ображайте його. І ти їй кажеш, напишіть заяву в поліцію. Не люди. Навіщо ви це робите? Так, друзі. І ти бачиш,
Я буду молитися за мою дитину. Друзі, ти можеш молитися скільки тобі завгодно. Ти маєш визначити, хто головніше в твоєму житті. Так що, я маю не любити свою дитину? Ні, треба її любити. Просто любов інколи, вона буває різною. Інколи любов – це дати оце, а інколи любов – це дати по дупі. І це теж є любов. Ну, вона різна просто буває. Скажи, інколи треба. Можливо, якщо б воно було, да, хлопці, в дитинстві. Ну, ми любимо своїх дітей. Ну, це воно так не працює, друзі. Ще раз, перше, любити Бога, це означає остаточно визначитись, хто він є для тебе, яке він місце займає. І з огляду на цього ти далі формуєш, що є найдорожчим в твоєму житті. Що саме є найдорожчим в твоєму житті. Ви знаєте, зараз є така, ну, зараз Україна, ми в такому, проходимо такий період свого життя, як країна, коли хтось в нас виїхав за кордон. Я нічого проти цього не маю взагалі. І ще раз кажу, я особисто переконаний, що кожна людина, вона має чинити так, як їй це є на серці. Нехай вона так нехай так буде. Але, дивіться, знаєте, інколи починають, я завжди такий, я не знаю, як це, ступор впадаю. Пастор, ми маємо захищати своїх дітей. А я що, не захищаю свою дитину? Я теж намагаюся її захистити. Ну, так дивіться, в нас в Україні майже у всіх людей є діти. І навіть тих, хто зараз воює, військових, теж є ж діти. Так що їм треба було зробити? Взяти своїх дітей і уїхати? Дивіться, друзі. Пам'ятаєте, сказав, мотив серця? Не завжди те, що кажуть люди, друзі, воно є дійсно таким, яким воно є. І кожна людина, саме тому я кажу, кожна людина має сама собі приймати рішення, що вона буде з цим робити. Ще раз кажу, я не кажу, що всім треба залишатися, або всім треба їхати, або всім треба йти. Я не кажу, що всім треба оце робити. Друзі, це кожна людина визначає особисто з Богом. Але, ще раз кажу вам, найголовніше, ми маємо визначити, що в нас є найдорожчим. І коли ти розумієш, що в тебе є найдорожчим, друзі, тоді в тебе з'являється система координат, відносно якої або згідно з якою ти починаєш вчиняти, ти починаєш казати, в тебе починаються мотиви твого серця, в тебе починає змінювати серце, і твої дії починають бути іншими. Розумієте це? Все починається з того, ще раз кажу, перша, найперша річ, хто для тебе є Господь, хто він для тебе є. Я не знаю, як ви, але я завжди, для мене це так очевидно було. Я пам'ятаю, коли я прочитав Біблію, а потім читав ще історії, я все зрозумів. Дивіться, скажіть мені, будь ласка, як 11 апостолів загинули, 11 учнів Ісуса Христа, окрім Іоанна Крестителя? Мученицька смертю, да? Тортури, вони пережили тортури. Тепер дуже швидке і просте запитання. Відповідайте мені на це запитання. А задля чого вони на те пішли? А чому вони зробили такий вибір? Задля кого цей був вибір? Ось вам і відповідь. Розумієте? І кожен з нас, ми маємо це зробити. Ми маємо це зробити. Знаєте, є багато людей, які кажуть, о, я думав, ти дійсно християнин, що ти не будеш так чинити. Друзі, ми християни рівно настільки, наскільки ми змогли визначити, яке місце займає в нашому житті Бог. Я знаю, що всі ми знаємо, на першому місці Бог, на другому місці що? Сім'я. На третьому місці що? Робота. На четвертому місці що? Служіння. На п'ятому місці? Ми всі це знаємо. Але що це змінює? Нічого. Поки ти, ще раз кажу, всередині, дивіться, що там написано, 30-й вірш. Він каже, люби Господа Бога твого всім своїм серцем. Тобто, ти маєш в своєму серці прийти до згоди, для того, що Бог займає найвищу шаблю в твоєму житті. Тобто, він є, найвищу позицію займає в твоєму житті.
І саме тому, християнин, ми не маємо ображатися на людей, які чинять якось, як нам не зрозуміло, навіть попри те, що вони вірують в Господа Ісуса Христа. Друзі, це є вибір. Це є вибір кожної людини. Кожного з нас, до речі. Кожного з нас. Друге, любити людей. Що означає любити людей? Я записав собі так. Це зуміти поставити Бога між собою та будь-якими проявами людської природи інших людей, задля того, щоб являти природу Бога тим, чиї життя сьогодні її потребують. Тобто, ми робимо щось, друзі, не тому, що так від нас очікується, а ми робимо для того, щоб Бог через нас, через наші дії, через наше життя, він мог торкатися своїм образом до життя людей, які його не знають. Ось що означає любити людей. Знаєте, в нас, в багатьох, на жаль, на превеликий жаль, в нас є дуже таке романтизоване уявлення про любов. В нас любов, я записав собі далі, записав тобі так, для багатьох людей любов – це якесь легке, радісне, необтяжуюче відношення. Знаєте, таке, ну таке, знаєте, інфантільне, да, романтизоване, занадто романтизоване уявлення про любов. О, любов, це так класно. З цим уявленням багато дівчат, вони виходять заміж. О, ми будемо любити друг друга, ми ніколи не будемо сваритися, в нас завжди все буде класно, він завжди буде мене на руках носити. Ну, воно трохи не так. Ну, там все класно, але просто трохи не так. Або, знаєте, в нас є занадто романтизовано. О, всі люди віруючі. Я йому дав 5 тисяч доларів, він мені віддасть 5 тисяч доларів. А чому він мені не віддає 5 тисяч доларів? А тому що навіщо ти давав? Ти ж спочатку подивись на людину хоча б. Ну, просто зрозумі, що за людина. О, там все должно, має бути таким легким, все буде так. Знаєте, такі, дюймовочка. Красна шапочка, до речі, так в проблему попала. І дюймовочка за крота ледь заміж не вийшла. Ви знаєте, що вона мала вийти спочатку за кого? Спочатку за жабу, потім за крота. Слава Богу, що все це їй оминуло. Помотала її. Помотала нормально дюймовочку, да? Та ще сказка, та ще казка. Друзі, ви розумієте, що якщо ти дійсно хочеш ти любити людей, ще раз кажу, це не означає любити людей, знаєте, ходити, так, о, ти весь такий всім. Я пам'ятаю, мені дружина якось, знаєте, ну, слава Богу за дружину, ну, слава Богу, знаєте, що в нашому житті є люди. І, наприклад, в моєму житті дружина, я така людина. Якщо в мене є гроші, саме тому я в нас визначаю фінансову політику в сім'ї, я розподіляю все це, як воно має бути, там, заробляємо, все-все-все, але зберігаються гроші в дружини. Чому? Я просто хочу вам розтлумачити це. Я така людина. Якщо в мене є гроші, і, наприклад, там хтось п'є каву, або я п'ю каву, а поруч ніхто не п'є каву, можливо, тому що немає грошей. Я починаю всім купувати каву. Тому що, ну, як це так це? Ну, я люблю людей. А потім мені дружина, вона, дивіться, вона теж любить людей, дуже любить. Але вона каже, ти маєш зрозуміти, завтра, дивіться, вона каже, завтра, якщо ти хочеш захочеш пригостити когось, в тебе не буде грошей. Ти ж маєш це розуміти. А я такий, я все роздаю. Мені все роздати, це взагалі супер. Але це нерозважливо. Це є, до речі, інфантільно. І це змінило, друзі. Я думав, що це є прояв дійсної любові. Все роздати всім людям. Ну ні. Треба роздавати те, що ти маєш роздавати. А є щось, що ти маєш зберігати. А є, ти взагалі ти маєш керувати своїми грошима. І це є розсудливо, так чи ні? Бо інакше в тебе... Я пам'ятаю, в неї... Пам'ятаєш, Люба була. Люба, пост на дві неділі. Ну, в неї була, вона якось працювала, в неї була одна дівчина така. Вона отримувала зарплатню, і перші два тижні... Ікра красна, ікра чорна, і заморська кабачкова, і риба красна, і та, і та, і та. А потім на два тижні в піст. Грошей нема. І знаєте, друзі, це не є розсудливо. Тобто, любов до людей, ще раз кажу, друзі, це не просто легке романтичне відношення. Ні, любов для людей, це означає, ще раз, давайте ще раз прочту. Про що він каже? Можна 31-й вірш відкрити, будь ласка? Дивіться, він каже, і люби ближнього свого. Люби, 31-й вірш, будь ласка. Люби ближнього свого, ну, люби свого ближнього, як самого себе. Тобто, що означає любити ближнього, друзі? Любити ближнього, це означає поставити Бога між собою та ним.
ним. Тобто я відношусь до цієї людини так, як віднісся би до неї сьогодні Бог. Хто з вас знає, друзі, що це не завжди так відбувається, це не завжди так виходить? Хто може сказати правду? В мене це не завжди виходить. В мене це не виходить завжди, друзі. І це повертає мене до першого пункту. Який перший пункт? Люби Бога. Тобто це означає, що ще щось в моєму житті стоїть трохи вище, ніж має там знаходитись. Пам'ятаю, я вам сказав перше, три вектори. Які три вектори? Слова, серце, дії, твоє життя. Тобто це знову повертає, тобі треба змінювати зсередини. Тобто щось в тобі має змінитись. Тому повертає Бог нас до Слова Божого. Він повертає нас в таємну кімнату. Він повертає нас знову і знову до себе. Не для того, щоб вдосконалити, ні. А для того, щоб ми могли любити. Щоб ми могли любити. Любити Його, любити потім інших людей. А що означає любити себе? От тут, друзі, зараз я розумію, що хтось з вас може просто взяти, покладіть свої каменюки. Не треба їх кидати. Треба любити Бога. Не треба кидати. І так, що означає любити себе? Це вчитись бачити себе, своє минуле, теперішнє і майбутнє очима Бога. Тобто, знайти остаточну гідність свою скрізь або крізь розуміння Бога твого життя. Як Бог тебе бачить? Любити себе, друзі, це не означає хвалити себе, підбадьорювати себе, підносити себе. Так інколи можна залюбити себе, що ти зненавидиш всіх навкруги, бо вони не вклоняються тобі. Знаєте, є така неканонічна притча. Розлучаються чоловік з дружиною. Ну і суддя запитує її, чому ви розлучаєтесь? Вона каже йому, він не поділяє моїх релігійних переконань. Що ти маєш на увазі? Він не вірить в те, що я богиня. Друзі, ну ж не про це йде мова. Любити себе – це не вважати себе богиней або Богом. Ні, це взагалі не це. Любити себе – це означає зрозуміти, яким тебе бачить Бог. І знаєте, коли ти розумієш, яким тебе бачить Бог, декого Бог підіймає з багнюки, і він поставляє, він підіймає, він каже, ти не є кончений, ти є моя дитина. А когось, знаєте, що він робить? Він бере за бороду трохи і попускає донизу. І він каже, ей, хлопець, камон, стопе. Що з тебе там? Тут вже розмотало. Ви розумієте, друзі? Бог, він що? Він хоче, щоб ти зрозумів, хто ти є його очима. Ось і все. Просто ось і все. Ви знаєте, є такі квіти, цікаві, дуже чудові квіти, красиві квіти, нарциси, знаєте? Так ось, коли вони квіти, вони красиві. А коли людина нарцис, це дуже погано. І знаєте, що Бог робить з нарцисами? Він бере того нарциса і в своїй присутності, він скаже, друже, ну так не можна. Ну я не такий, як ти навіть. Випий таблетку от нарцисізма. Друзі, воно отак працює. Бог, він дає тобі гідну ознаку того, хто ти є. І хтось каже, ні, якщо Бог буде мене попускати, це ж він травмує мою особистість. Та інколи деякі особистості треба травмувати, друзі. Бо якщо їх ніхто не травмує, там взагалі буде проблема. Да, амінь. Да. Я пам'ятаю, якось я зламав ногу, мені було 14 років, і в мене в палаті, до сих пір пам'ятаю, там лежав один хлопчина. І я тоді не до кінця розумів, зараз я розумію. І я питаю його, а чого ти тут лежиш? Ну, знаєте, так розмовляємо. Він каже, мені, дивіться, 14 років. Я взагалі після цього, я спітнів дуже. Я йому питаю, чого ти тут лежиш? Він каже, мені будуть ламати руку. Я думав, що тут лікують руки. Знаєте, я і так прийшов з переламом, в мене зламана нога, і така перспектива, ще й будуть ногу ламати знову. Дивіться, нащо? А вона в нього, дивіться, йому дали гіпс, йому сказали, треба носити гіпс там 3 тижні. А він його носив тиждень, а потім скинув той гіпс, і він йому заважав. Такий, знаєте, впевнений в собі хлопчина. Мені вже гіпс це не треба, все класно. І його рука почала зростатися неправильно. І вона зрослася. Йому кажуть, а хлопцю теж 13-14 років. Ви ж розумієте, що він ще росте? І в нього рука почне в сторону рости. Йому кажуть, тобі треба ламати руку.
ми не уявляємо у своїх відносинах з Богом такого сценарію, так? Нам, Бог, ти будеш мене ламати. А хто розуміє, що це зцілюючий перелам руки? Ніхто вас не розуміє. Так. І коли є наші відносини з Богом, ми так собі це не уявляємо. Знаєте, є навіть таке вчення. Бог, він джентльмен, він ніколи не буде робити щось, що тобі не буде цікаво і так далі. Друзі, воно ж не буває так. Мені чесно, коли я проповідую, я відчуваю себе трохи, знаєте, так ніяково, тому що мені здається, що тільки я один якийсь такий. Місцевий дурачок там кукую. Я інколи своїх дітей можу дати по жопі. Що робити? Якщо він не чує взагалі нічого, хтось каже, а що ви думаєте, що він так тебе почує? Я не думаю, що він почує. Чує, так? Да? Бачите. Чує. Мама моя каже, чує, значить чує. Інколи воно надо. Може не по жопі, може щось. От сьогодні вранці я Артурчик Купляк пояснював. В общем, телефону в нього місяць не буде. Нікіта що-то улыбається, давайте все за мною не прокатило. Я його поклав наверх, він там не дістане. І так, друзі, хтось з вас каже, а чи це так в очах Бога? Ви вибачте, що сьогодні трохи задовго. В мене українська мова. Російською було б швидше. Але українська мова. Співуча, мелодійна. Воно друге, до речі, після італійської мови. Друзі, а чи це так в очах Бога? Я хочу вам прочитати одне місце з Біблії, яке дійсно, знаєте, я готувався до проповіді, коли я прочитав це місце з Біблії, я сказав, Господи, ти точно сказав мені це проповідувати. Давайте я вам прочитаю. Євангеліє від Івана, 21 розділ, 15 вірш. Івана 21, 15. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра. Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене більше цих? Той каже йому, так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе, промовляю йому, паси ягнята мої. Дивіться, друзі, я собі так записав. Це дуже надскладний прояв Божої любові. Хто розуміє, що в цьому вірші, в цьому місці, в цій історії Христос любив Петра? Хто це розуміє? Друзі, він його зрадив. Він від нього відрікся. Він зрікся Бога. Ви знаєте, що він зрікся Христа у цьому місці до цього? Тричі він зрікся його. Хто з вас скаже мені, що Бог не любив Петра, друзі? Я не повірю. Він любив його. Тому що, по-перше, він з ним розмовляв. Він йому ще приготував. І він ще йому щось мав там довірити. Він точно його любив. Він попереджав навіть про це. Той сказав, ні, тільняшку рву на тілі, такого не буде. Всі тебе зрадять, я ніколи тебе... Але зрадив. І дивіться, він його любить. Що ми тут бачимо в цьому? Перше, Христос в цьому місці списання, дивіться, він що робить тут? Він підштовхує, спрямовує його до оцінки самого себе попри зраду. Дивіться, промовляє до Симона Петра. Симона Петра. Симон – це його минуле ім'я. Петр – це нове ім'я, яке дав йому Господь. Він каже, Симоне, сину Йонин, що він робить? Він каже, він йому показує, ти просто людина. Він йому нагадує його минуле життя. Він нагадує йому, хто він є. Бо інколи, знаєте, деякі Симони настільки заграються в Петрів, що вони забувають, що вони все одно є Симонами. Він його каже, дивись, ти Симон, який мене зрадив. Ви знаєте, чому Петр, коли він зустрівся з Христом, хто пам'ятає передісторію цього вірша, ви знаєте, що він навіть був голий, нагий був, ловили рибу, він голим так і поплив до Христа. І він вийшов туди, друзі, не одягненим, як в кіно нам показують. Він вийшов, маємо те, що маємо. Він так вийшов до нього. І він навіть не стидався. Йому було так боляче, тому що він розумів, що він зробив дуже погану річ. Він розумів це. Він вийшов до нього. І Христос з ним починає розмовляти. Дивіться, він не сказав так. А хто це там говорить? Щось я не бачу нікого. Ні, він з ним розмовляє. І він йому нагадує, ти Симон. Ти людина. Мене зрікся Петр, тому що Петр був дуже таким потужним служителем Божим. Але він забув, що він, по-перше, спершу він є все одно Симон. Він каже, Симон.
І дивіться, що він робить. Син Йонин, він каже, ти, твоє походження звідти. Чи ти любиш мене більше цих? Друзі, скажіть мені, будь ласка, якщо б ви зрадили когось, ви б очікували, що хтось вас запитає, чи ви ще любите цю людину? Ні. Багато з нас, ми сказали, навіщо ти мене зрадив? І я очікую, я думаю, що Петро, він так само, апостол Петро, він так само очікував, ну, плюс-мінус таких слів. Але тут він йому одразу каже, чи ти любиш мене? Що він зробив? Він йому показує, дивись, ти людина, але я в тебе вірю. Ти є людина, ти є дуже обмежений в своїх можливостях, але я все ж тобі вірю. Я все ще маю плани якісь на твоє життя. Це перше, це він зцілює його любов до себе. Далі, друзі, підштовхуючи до цього, він питає, дивіться, він каже, чи ти любиш мене більше цих? Тобто, чи любиш ти мене? Що він робить? Він, друзі, підштовхує до того, хто я є для тебе. Знову, хто я є для тебе? Що я означаю для тебе? Чи кохаєш ти мене? Чи є в тебе любов до мене? Чи коли ти зрадив, це була остаточна зрада? Чи це була помилка, за якою ти знову мене любиш? Чи готовий ти знову любити мене? Чи готовий ти знову відкрити своє серце на зустріч мені? Бо я щось буду зараз робити з твоїм життям і з твоїм серцем. Бачите? Любов до себе, любов до Бога. І потім, дивіться, наприкінці, що він йому каже? Кохаю тебе і промовляю йому. Паси ягнята мої. Про кого він казав йому? Про людей. Він йому каже, ти маєш любити людей. Скажіть мені, будь ласка, куди пішов того ранку або вночі, куди пішов апостол Петро? Куди він пішов? Скажіть, ну, де Христос знайшов їх? Куди вони пішли? На озеро ловити рибу. А чому не людей? А чому не людей, скажіть? А тому що вони зневірились в самих собі. Вони перестали бачити себе очима Бога. Вони сказали, я ні на що не гідний. І знаєте, друзі, я хочу сказати, саме це робить завжди диявол. Він знецінює життя людини, він нагадує, знаєте, інколи він нагадує нам про наше минуле. Я вам хочу сказати, диявол нагадує і буде нагадувати вам надалі про ваше минуле. А якщо це відбувається, ви йому просто нагадайте про його майбутнє. Просто нагадуйте йому, скажи, ти нехороший ата-та, ти ж згориш, а я ні. Тому, друзі, що я хочу вам сьогодні сказати? Я думаю, що вже прийшов час закінчувати. Знову і знову, друзі, Бог буде спрямовувати нас на цю істину. Але на превеликий жаль, ще раз кажу, багато християн, ми так ніколи і не відходимо від любові до самих себе, яку ми собі намалювали. І наше життя з Богом, наше християнство, воно як той біг по колу. Знаєте, який? Ми намагаємось підносити самих себе, а потім ми біжимо до Бога, тому що люди нас не люблять. А інколи ми біжимо до людей, тому що ми не відчуваємо любові до Бога. І знаєте, з чого все має початися? Це все має початися, друзі, з того балансу. Баланс, який я сказав вам з самого початку. По-перше, нехай змінюється ваша сутність всередині, ваша особистість. Потім, друзі, нехай змінюється ваше серце і ваші мотиви. Дозвольте Богу змінити ваші мотиви. А третє, дозвольте йому дійсно змінювати саме ваше життя. Ще раз кажу, не просто Бог хоче від нас. Знаєте, є один пастор в Японії, він колишній якудза. Хто знає, хто такий якудза? Це мафіози, причому такі серйозні. Хтось каже там, о, щоб вийти з якудзи, там треба собі відрубати фалангу пальця. Ні, там треба дуже багато грошей заплатити, і ще й пальці відріжуть тобі. І він став пастором. Так, в нього є всі ці татуювання, вони в нього ще є на тілі. Але змінився він. Змінилось його життя. Він став іншим. Він став іншою людиною. Саме тому сьогодні, друзі, я хочу сказати вам, коли приходить присутність Бога, і це неважливо, будь-то особисто Христос приходить до вас під час таємної кімнати вашої, чи то Христос приходить до вас під час молитви, чи то Христос приходить для вас під час поклоніння або хвали. Друзі, найголовніше, що має відбутися, коли ви переживаєте Божу присутність, ця Божа присутність має змінити ваше життя. Вона має відобразитись у вашому житті. Якщо вона не відображається, у вас є проблема.
дійсно велика проблема. І саме цього буде Бог завжди жадати. Давайте кожен ми зараз схилимо наші голови і будемо молитися. Давайте звернемось до Бога. Дорогий Небесний Батько, ми дійсно дуже вдячні Тобі, Боже. Ми вдячні Тобі за те, що Ти сьогодні є. Ми вдячні Тобі, Боже, за те, що ми сьогодні слухали Твоє Слово. Ми сьогодні наповнювалися Твоїм Словом. Боже, сьогодні Твоє Слово, воно торкалося і торкається наших сердець. Господи, я прошу Тебе, дуже прошу Тебе, в ім'я Ісуса Христа, щоб кожного з нас, життя кожного з нас, воно було в Тобі. Воно було, воно зростало в Тобі, воно змінювалось в Тобі, воно зміцнювалось в Тобі. Щоб життя кожного з нас, воно відображало Тебе, Боже. В ім'я Ісуса Христа ми дуже, дійсно, дуже вдячні Тобі, Боже. Спасибі Тобі. Господи, я вірю, що Твоє Слово, воно живо. Твоє Слово, воно дієве, живе та дієве. Боже, Твоє Слово змінює кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.